Добрий день! Якщо ви небайдужий киянин або киянка, точно бувають випадки, коли ви хочете знайти якусь офіційну інформацію. Як це зробити? На сайті контакт-центру 1551 натискаємо «База знань», «Електронні сервіси», «Запит на публічну інформацію». До речі, деяку інформацію тут можна отримати навіть без запиту. Натискаємо «Відкриті дані» і дивимось. Цілком можливо, що ви вже тут знайдете багато інформації, яка вас зацікавить. Наприклад, тут є звіти, штатний розпис. Також можна почитати про інформацію з обмеженим доступом, запросити яку ви не маєте права. Різні питання і відповіді, звіти, проєкти нормативних актів тощо. До речі, у пункті 15 зазначено, що якщо розпорядник перенаправляє вас до загальнодоступних джерел і не надає інформацію по суті запиту, це неправомірна відмова. Тут загальні положення, про що саме ви можете зробити запит. Важливо, що ви маєте право звернутися з запитом на інформацію незалежно від того, стосується ця інформація особисто вас чи ні, без пояснення причини подання запиту. Тут можна почитати про терміни надання інформації. Бачите, від 5 до 20 робочих днів. Отже, робимо запит. Відкриваємо онлайн-форму, подати запит та заповнюємо форму. Обираємо спосіб отримання відповіді. Пишемо, наприклад, такий текст. Так, зараз доводжу, що я не робот. О, до речі, чомусь тут немає славнозвісних втомленого та прозорого мостів. Натискаємо сюди і чекаємо на відповідь. Ось і все. Нескладно, правда? Користуйтеся такою можливістю, будьте обізнаними та небайдужими. Якщо є питання, пишіть в коментарях. І не забувайте підписуватись на наш канал та приєднуватись до групи в Фейсбуці. Посилання на неї під цим відео.